Всім привіт! Сьогодні мені на огляд потрапила тепловізійна камера від Sunshine, модель ShortCam 2. Розглянемо її характеристики, як вона працює і все як зазвичай. Ви вперше у нас на каналі, тоді одразу ставте лайк, підписуйтесь та не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. Ви на каналі GSM Forsage, а мене звати Антон. Тепловізійна камера допомагає за допомогою інфрачервоних випромінювань досліджувати місця нагріву на платі. Вона допоможе тим, хто шукає коротке замикання на плати і не може зрозуміти, який SMD-елемент пошкоджений. А тепер давайте і розпакуємо. У нас в комплекті йде одна коробочка та силіконовий коврик. Далі я розповім, для чого коврик потрібен буде. Відкриваю коробочку. Одразу нас зустрічає юзер-мануал на англійській та китайській мові. Сама камера, кабель USB Type-C і пару невеличких буклетиків з гарантійним талончиком та штампом перевірки самої камери. Ось і весь комплект. І сам силіконовий коврик. Одразу скажу, що в інструкції посилання на програмне забезпечення пошкоджене і програму неможливо було скачати. Тому я десь годину витратив, щоб знайти правильне програмне забезпечення. Якщо просто шукати по моделі камери, то ми можемо знайти посилання на лайт-версію камери, і цей застосунок несумісний з цією камерою. Тому я знайшов на сайті виробника цієї камери правильний застосунок, але назва була не ShortCam 2, а скорочена технічна назва. А вам буде легше, ви посилання на програмне забезпечення знайдете в описі під цим відео. Ну а тепер перейдемо до характеристик, які пишуть нам в цій інструкції. Розширення лінзи у нас 256 на 192 пікселі. Діапазон хвиль від 7,5 до 13,5 мікрометра. Тип детектору – це неохолоджений VOX детектор. Діапазон вимірюваних температур від мінус 20 до 550 градусів по Цельсію. Площа захоплення камери 48 на 48 мм. Живиться та підключається до комп'ютера по кабелю Type-C та споживає 4,5 Вт. Зберігає відео та фото в форматі MP4 та JPEG відповідно. Ну а тепер про сам тепловізор. Якщо ви думали, що це дисплей, ви помилялись. Це просто чорна заглушка. А коврик нам потрібен для того, щоб камеру закріпляти, тобто це робоча поверхня камери. Ну а тепер перше включення камери. Програмне забезпечення на комп'ютер ми вже встановили. Вставляємо Type-C кабель в камеру, піднімаємо камеру та підключаємо до комп'ютера. Коли ми підключимо, ми побачимо червоний індикатор зверху камери. Знизу є кнопочка включення, і якщо ми натискаємо, вона повністю виключається. Ми включаємо її назад та запускаємо застосунок, який ми вже встановили. Запустивши застосунок, камера у нас своїм індикатором включає синій колір та показує, що вона працює. В налаштуваннях самого застосунку ми можемо обрати тільки тип температури, Цельсій, Фаренгейт, а також куди зберігати фото та відео. Тож камера має три розмальовки вимірювання – чорно-білу, кольорову та ще один різновид. Також можна побачити, як просто відео, інфрачервоне та сумісне, і те, і те. Плюс можна обирати яскравість. Тут це не дуже видно, але воно є. Ну і на самому телефоні ми запустили відеогру, щоб розігріти сам смартфон. І ми можемо побачити, що ось в цьому місці у нас є нагрів. Також, якщо у нас є глянцева поверхня і є бліки, то вона цей блік сприймає теж як нагрів. Ну і також можна обирати мінімальний та максимальний діапазон температури, який ми можемо побачити. От я рухаю від 20 до 26, щоб побачити, де більше нагрівається. Ось, наприклад, ми можемо побачити, що в цьому місці розігрів 30 градусів, там, де приблизно знаходиться процесор. І плюс на курсорі також ми можемо вказувати, яку і де температуру ми будемо вимірювати. Плюс є сигналізатор температури, яку ми вкажемо, режим контрасту і зум. По мові у нас тільки китайська, англійська та іспанська. Тож, якщо ви стикаєтесь з ремонтом плат та знаходженням коротких замикань, то ця тепловізійна камера Sunshine ShortCam 2 вам допоможе з цією ціллю. Ви на власні очі побачили її функціонал та просту користування у власному застосунку. Тож, якщо вона вас зацікавила, посилання, як завжди, під цим відео.
Якщо було цікаво, не забувайте поставити лайк, якщо цього ще не зробили, підписуйтесь та ставте дзвіночок. А якщо залишилось питання, пишіть у коментарях під цим відео. До нових зустрічей, па-па!